Хто з вас за кордоном? Де хто, в якій країні зараз? Я в Україні. Ви в Україні? Хто? Я в Словакії. В Словакії. Кирил, Словакія, далі. Хто там ще? Хто за кордоном? А я в Греції. В Греції? Так. Італія. Італія. Ще, ребят. Я в Туреччині. З початку війни за межі міста виїхали 1074 учні цієї школи. 663 з них – за кордоном. Вже понад місяць коридори та класи закладу порожні. У школі тихо. В актовій залі перебуває вчителька біології, яка проводить урок. Сьогодні вона тут єдина. Я дуже рада її була бачити, до сліз просто рада бачити всі дітки такі, якби трошки, як вам сказати, ну не такі, як завжди, то ми там щось між собою там розмовляєте, може щось таке там, от сьогодні такі якісь вони трошки сумненькі, тому я їм говорю, дітки, ну всі-всі посміхніться, щоб я бачила ваші посмішки, щоб мені було краще з вами говорити, розмовляти. І вони дійсно всі почали посміхатися, мені якесь аж легше було урок проводити. На дистанційне навчання вийшло 1378 учнів. Учениця 7 класу Олександра виїхала з Миколаєва на початку війни. Сьогодні вперше побачилася з однокласниками. Хоче дистанційно, дівчина рада повернутися до навчання. Я зараз переїхала до Одеської області, тут трішки спокійніше. Але я дуже сумую за своїм містом, я сумую за школу. Я дуже зраділа те, що коли дізналася, що в нас розпочинається дистанційне навчання. Тому що я дуже скучила за своїми однокласниками, я дуже скучила за нашими вчителями, я скучила за уроками. І все одно, що навіть якщо це дистанційне навчання, то це все одно якесь спілкування. Складнощів в організації дистанційного навчального процесу не виникало. І учні, і вчителі вже звикли до такого формату роботи. Знаєте, ковід, який був поспіль 2 роки, він нас підготував ніби до цієї події. Ми оволоділи різними платформами, оволоділи дистанційною освітою, ми створили матеріальну базу для проведення дистанційної освіти. І вчителі набули певні навички, де вони, в якій би країні світу не знаходилась дитина, там, де є мережа інтернет, то вчитель зможе виходити на дитину і навчатися. Навчальний процес подовжили до 17 червня. Директор школи каже, сподівається, що до цього часу війна скінчиться. До тих пір змінили формат навчання. Вчителі будують уроки таким чином, щоб і домашні завдання, і закріплення матеріалу відбувалося під час онлайн-уроку. Нас найбільше хвилювали діти 9-11 класів, випускники. Ну, прийнято рішення сьогодні, що ДПА відмінено, ЗНО не буде проводитися. Уже нам легше за наших дітей, тому що ми матеріал будемо вичитувати, але ж такої високої такої підготовки, на що здатні наші діти, звичайно, десь вона втратиться. У школі 90 вчителів. Усі працюють у штатному режимі. 15 викладачів виїхали за кордон, але і це не стало на заваді для навчального процесу. Кожен вчитель, коли від'їжджаючи зі своєю родиною, він взяв обов'язково з собою підручники, дидактичний матеріал, своє планування. Знаєте, це так вразило відразу, що не тільки документи свої домашні, а взяли й ті матеріали. Бо телефонували мені, ми від'їжджаємо, але коли починається навчання, у нас все з собою є. Тому ми провели з ними нараду, ми визначилися всі питання, ми узгодили графік, тому що ми ж зараз не... Це ми в Україні живемо поки за київським часом, а там є країни, в яких вони плюс 2, мінус 2 години. Ми визначилися, що все-таки будемо працювати за київським часом. У разі повітряної тривоги урок припиняється. Розробили спеціальні рекомендації. Згідно них, вчитель має заспокоїти учнів та впевнитися, що усі слухачі покинули онлайн-урок. За інформацією управління освіти Миколаївської міської ради, 70 шкіл міста поновили навчання. 40 тисяч учнів дистанційно, близько 2 тисяч перейшли на індивідуальну форму. Школярі сподіваються, що незабаром зможуть повернутися до звичного життя та навчатися очно. Я зараз в Туреччині, в місті Фетхія, і добре почуваюся, але весь час, коли я сюди їхала, я плакала за домівку. Тому що дуже страшно покидати те, що тобі так рідно. Та... Пробачте. Взагалі там все моє. І
Та все моє життя було. Світлана Кльосова, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.